гірська країна, найдавніша держава Малої Азії та Закавказя. Першою прийняла християнство як державну релігію. Сьогодні це аграрно-індустріальна країна, економіка якої ще не оговталась після розпаду Радянського Союзу. Кажуть, самих вірменів більше живе за її межами, ніж на батьківщині. За останнім переписом, у Вірменії мешкає трохи більше 3 мільйонів людей. Вірменія називає себе монодержавою, але запевняє, що у цій країні є місце громадянам інших національностей. При апараті президента працює Координаційна рада національних меншин. Також Вірменія прийняла концепцію про культурне різноманіття. Україну тут вважають дружньою країною, з якою тісні економічні та людські стосунки розвивались та міцніли століттями. В Армении проживают 11 национальных меньшинств, и для всех есть равное право вместе с армянами проживать, быть гражданами Армении и иметь свои полные права, и в том числе как национальные меньшинства со стороны государства, они все одинаково получают поддержку. И, то есть... В Армении никогда не были проблемы с той или иной организацией, которая представляет национальные меньшинства, в том числе и украинцев, которых мы очень уважаем, любим и дружим. Українська громада Вірменії – це насамперед жінки, які кілька десятків років тому вийшли заміж за молодих вірменських хлопців або отримали направлення у тоді Радянську Республіку як молоді спеціалісти. У нас діаспора складається жінки-українки, а чоловіки-вірмени. Оце і доля змусила. Вони створили сім'ю у Вірменії, вони народили дітей, вони виховують дітей і онуків. І якраз це завдання, яке вони взяли на себе, змушують їх жити тут, я так думаю. Українська діаспора у цій республіці найменша на Кавказі. За останнім переписом населення українців у Вірменії нарахували трохи більше 1500. Пані Романія переконана, що не дорахувались, має бути щонайменше 3. Коли ми починали цю роботу, у нас було 8000. Потім був землетрус, ви знаєте. Багато українців забрав землетрус, і дуже багато українців від'їхало із Вірменії, коли Вірменія прийняла цей закон про мову, про свою державність. Раніше вони говорили одною мовою, російською, і це було їм достатньо. І погано то, що асиміляція пройшла у наших українців не в сторону вірменської мови, а в сторону тоді російської мови. І коли всі школи, всі інститути і закони Вірменії повстали так, що треба все писати, говорити і робити вірменською мовою, прийшлося багатьом науковцям, вчителям, викладачам покинути, бо вони не могли ні писати, ні розмовляти, ні розуміти навіть. Було й таке. Тому я трошки моїх українців сварю за те, що вони стільки років живуть у Вірменії і не знають вірменської мови. Це невірно. Ті, хто залишився, аби не забути рідну культуру, об'єднались у Федерацію українців Вірменії. Українці Вірменії доводять, що і малочисельна громада може бути добре організована і ефективно працювати. Люди вже 15 років видають двомовну газету «Дніпро Славутич», створили 4 самодіяльні колективи – хор «Дніпро», дитячий вокальний ансамбль «Дзвіночок» і танцювальний колектив «Малятко» та вокальний ансамбль «Вербиченька». Є проблеми з недільною школою. Також тут мріють і про українську церкву. Є місце українцям. Ми працюємо над тим питанням. Це велика проблема. Ми стараємося зробити недільні школи. Вірменську владу я попросила зробити українські класи в школах. Тепер поки немає. І у нас існує школа імені Шевченка, де я попросила зробити українську мову як іноземну.
Буде мова, буде майбутнє у громади. Молодь української громади Вірменії – це третє-четверте покоління українців, які багато років тому приїхали у цю Кавказьку республіку. У вірменки Мері Тірацуян – українка бабуся, але дівчина запевняє, що у ній тече саме українська кров. Я просто з дитинства росла іменно в атмосфері, в українській атмосфері, тому що я часто була у бабушки, і бабушка, ні, бабушка тут живе теж, але вона мене воспитувала по українським традиціям, обичаям, і во мені укорінилось більше українського, ніж армянського. Майже півсотні таких, як Мері, молодих людей кілька років тому об'єднались в українську молодіжну організацію «Юність». Їх цікавлять українські звичаї та традиції, намагаються самотужки вивчити мову. Особливість української громади Вірменії у тому, що вони чи не найбільше серед діаспори реально говорять про своє майбутнє в Україні. Старше покоління сподівається дочекатись державної програми повернення закордонних українців. Молодь намагається отримати освіту та роботу в Україні. Наверное, у 50% нашей молодежи именно вот эта цель. Мы наше будущее связываем с Украиной. Чи готова Україна до цього? Вже 20 років йде мова про державну програму повернення закордонних українців, поки на рівні декларування. Керівництво Української Всесвітньої координаційної ради переконане у нагальній потребі такої програми і обіцяє лобіювати її перед українською офіційною владою. Якщо ми бачимо бажання українців і необхідність повернутися на батьківщину, якщо ми бачимо, що демографічна ситуація в Україні також не на користь, ми шукаємо ресурс, і міграція тут, Євросоюз на заробітки також дає. Ми бачимо, що велика кількість людей із Азії в'їжджає в Україну на тимчасово, а потім поселяється на постійно. То чому ми не повинні мати спеціальну програму, яка б створила умови для повернення тим, хто є українцями, хто є вихідцями з українців, чиї батьки, діди були з України, які прагнуть повернутися. Для себе я зрозумів, що має працювати програма повернення українців в Україну. Як роблять це в Казахстані, як навіть декларувалося в Україні. Тобто Україна повинна надавати якісь безвідсоткові кредити для того, щоб можна на спорудження житла. Якби була така програма повернення українців в Україні, чи це може північ Криму, чи якісь інші регіони, так щоб створювались умови, я думаю, це би працювало б і на Україну, і вирішувало ці проблеми, які зараз є. Українці Вірменії розкидані по всій країні, немає їх компактного проживання. Однак можна виділити такі міста, як Єреван, де живе більшість етнічних українців, а також міста Ванадзор, Гюмрі, Раздан, Іджеван та Севан. Українці Вірменії найперше є громадянами цієї країни, тому проходять з нею нелегкі дороги економічного занепаду та військових конфліктів. Просто поїздіть дорогами Вірменії, побачите та почуєте багато. А ще зрозумієте, чому цей народ заслуговує на повагу та захоплення. Українці намагаються разом з вірменським народом долати економічну кризу, міжнаціональні конфлікти, побутові негаразди та планувати майбутнє. Ванадзор – третє за розміром місто Вірменії та адміністративний центр Лорійської області. Тут повсюди ознаки економічної кризи та сліди землетрусу 1988 року. Але люди намагаються жити. Поряд з вірменами – українці. Нам розповіли, що у Ванадзорі найактивніша філія Федерації українців Вірменії. Коли 20 років тому філію створювали, розповідає її керівник Людмила Бараян, у товариство прийшли 114 людей. Сьогодні їх 17. Хтось помер, а хтось переїхав до Єревану чи в Україну. Людина шукає, де краще, і це її бажання не викликає осуду. Українців у Ванадзорі меншає, але любов та повага місцевого населення залишається. Після одразу землетрясіння нам приїхали допомагати українці. І дуже багато вони для нас, для армянського народу і для ванадзорців. Дуже багато жилої стані построїли тут. І ми дуже уважали і любили їх. Таких привітних і щирих людей, як на Кавказі, годі й шукати. Розповісти про кавказьку гостинність словами неможливо, її потрібно відчути особисто. А поєднання споконвічного українського прагнення до свободи з кавказькою гордістю та незалежністю робить цих людей особливо красивими. Керівник української громади Вірменії Романія Миколаївна Явір – це явище в українській діаспорі.
До нестями закохана у Кавказ жінка вже 45-й рік намагається переконати вірмен, що найкращі гори у світі – це її рідні Карпати. У не такому вже й далекому 1968 році, після закінчення Львівського поліграфічного інституту, українська дівчина поїхала до Вірменії з закоханням та за направленням. Мене мама не пускала у Вірменію. Мене мама сварила, казала, ну нащо ти того чорного взяла, у нас тільки біленьких є. І знову я приїжджала, знову мама зі мною сварилася. Я говорила, мама, тихо, це мовчи. У вірмен багато Бога в душі. Активності пані Романії можна лише позаздрити. 40 років роботи у видавництві. Сьогодні вона очолює українську громаду Вірменії, головний редактор двомовної газети «Дніпро Славутич». Її добре знають і поважають як активного громадського діяча представники влади Вірменії. Від держави Україна закордонна українка Романія Явір отримала 4 ордена. Але працює жінка не за нагороди та визнання. Пані Романія має мрію. У її рідному Єревані повинен бути пам'ятник її рідному Шевченку. Місцева влада вже дала на це згоду і виділила землю. А пані Романія намріяла далі. Довго українці живуть у Вірменії, як живуть і в других країнах. Оскільки ми любимо Вірменію і хочемо залишити якийсь слід, що у Вірменії жили, живуть і будуть жити українці. Я спочатку подумала побудувати пам'ятник Тарасу Шевченку, тільки Тарасу Шевченку. А оскільки питання затягнулося, ви знаєте, що у нас є любима Леся Українка і знаменний Іван Франко. Тому, я думаю, через 2 роки ви приїдете на відкриття такого комплексу, де буде стояти і постать Івана Франка, і постать Лесі Українки, і наш знаменитий Тарас Шевченко. Спілкуючись із пані Романією, яка показує ескізи майбутнього пам'ятника, починаєш вірити у реальність виконання цього надскладного завдання. Рішуча жінка переконає будь-якого скептика. Їй би трохи допомоги, і до 200-річчя Кобзаря Єреван перестане бути містом, де й досі немає пам'ятника Тарасу Шевченку.